На громадських слуханнях обговорили питання об'єднання територіальних громад із центром у Галичі. Також присутні висловили бажання, аби Галич став містом обласного значення. Місто Галич, Галицького району, категорії міст обласного підпорядкування, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Голова Галицької РДА такої позиції не підтримав. Рішення міста Галич обласного підпорядкування, ми вже маємо прецедент з містом Бурштином обласного підпорядкування. Я рахую, зараз ця політика і ця ідея, яка йде об'єднання територіальних громад з адміністративним центром в місті Галичі, це є правильний шлях. Об'єднати громади навколо міста Галича, тобто це буде велика громада, 32 тисячі населення, і взагалі ми пропонуємо це зробити пілотний проект, якраз Галицька територіальна громада. Також присутні слухали звіт міського голови. У минулому році, 2014 році, у нас бюджет весь складав міської ради 8 мільйонів 200 тисяч. Значить, в нас це 4 мільйони і більше 4 мільйони це на садочок, а остальне, значить, це апарат. Але в нас виконання робіт було на 15 мільйонів. Це екологічні кошти, які були теж, значить, включені в бюджет, які виконувалися роботи по місту. Гостре обговорення викликали окремі загальноміські проблеми. У мене питання по землі не вирішено по сьогоднішній день. Мій батько був учасник бойових дій. Приїхали міська рада, відрізали кусок городу, і сьогодні я не маю проходу навіть до городу. 5 років я вже не сиджу в городу. Йду я на суд, Чемеринська мені дає неправдиві довідки. Я звертаюся в прокуратуру, наша прокуратура на то нічого не реагує. По землі є судові рішення. Які є судові? Є судові рішення? Є. Є судові рішення. Пані Галь, є судові рішення. І ми їх виконуємо. На тому, ну, я ж вам не перебивав, як ви говорили. Є судові рішення, де, значить, все вказано, як ви маєте робити, що ми маємо робити і так далі. Я прийшла, ви як сказали, одне рішення вам прийняли, одне відмінили. Прийшлося, немає ні одного рішення, так? Скажіть, немає ні одного. Рішення вам дали. Ніхто мені рішення не дав. Те, що ви, які запитання задавали, ви вам відписали. Добре, я депутат. Чи так мені депутати пояснити, як на сесії ви приймаєте помилкові рішення? Поясніть мені, будь ласка. На який? Ну, на Галицькій сесії. Яке саме помилкове рішення? По землі, по землі. Власне, яке? Скажіть мені конкретно, яке помилкове рішення? Рішення суду від 15 червня 2010 року. Є до Чемеринська встала на суді і сказала, що на сесії помилково було прийнято рішення. Та не всіх галичан турбує майбутнє міста і його проблеми. На слухання прийшло лише 50 осіб, та це не стало перешкодою для визначення пріоритетного шляху розвитку Галича. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал Раї.